У НАТО застерегли Росію від подальшого загострення ситуації на Донбасі. Прес-секретар Альянсу наголосив, організації надалі підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. А військова активність РФ підриває всі зусилля із деескалації. Пояснити провокації неподалік українського кордону закликали Росію і США. Речник Держдепу Нед Прайс зазначив, Сполучені Штати стоять пліч-о-пліч із Україною перед спробами залякування з боку Москви.